Подив на побачення допоміг дитині-сироті. Вперше у Херсоні відбувся унікальний благодійний аукціон зустрічі, який організувала Всеукраїнська молодіжна організація «Фундація регіональних ініціатив». Протягом місяця молоді люди у соціальній мережі виставляли свої фото та купували побачення. Усі кошти пішли на придбання подарунків особливим дітям. Першому у Херсоні їх отримали вихованці ясел-садка компенсуючого типу номер 60, відомого херсонцям як колишній дитячий будинок «Теремок». Більше знає Анастасія Соболєва. Позитивний українець, молода та енергійна дівчина чи просто талановитий студент. Такими написами під своїми фото в групі ВКонтакті заманювали відвідувачі учасники благодійного аукціону зустрічей. Охочі робили ставки та купували побачення. Наприклад, у аніматора Володимира стартова ціна усього 10 гривень. Я вирішив самостійно прийняти участь у даному аукціоні, тобто виклавши своє фото, буквально декілька слів про себе. У мене відбудеться зустріч, так вийшло, що це моя давня знайома. От вона сама побачила, я їй нічого не писав про цей аукціон, але вона сама побачила і захотіла, ну, внести так символічну там вартість от за зустріч зі мною. Ідея благодійного побачення належить молодіжній організації «Фундація регіональних ініціатив» або просто «Фрі». Люди різного віку та соціального статусу залишали у контакті свої фото. Ціна побачення різна, доходила навіть до 700 гривень за годину. Якщо брати всеукраїнський опит в Харкові, ціна на Сергія Жадана доходила до 700 гривень за час. К сожалению, як аукціон проходить в Херсоні перший раз, участвувало людей не так уж много, як хотілось, около 45 чоловік. Ну, я думаю, в следующем году, когда мы будем проводить, примет участие намного больше людей. Люди совсем разные, от 13 до 45 лет. Херсонські фрішники на зібрані кошти від побачень придбали подарунки для дітей. З гостинцями завітали до ясел-садка компенсуючого типу номер 60, колишнього будинку дитини «Теремок». Вже майже півроку, як заклад змінив статус, та, здається, благодійники йдуть сюди за інерцією. Ми працюємо зараз, це у нас є сад компенсуючого типу, центр розвитку дитини. И когда пришел Влад как организатор и руководитель общественной организации «Фундация региональных инициатив», он вначале считал, что это детский дом. Я ему объяснила, что сегодня это уже не детский дом, что сегодня у нас, слава богу, здесь есть дети с родителями, но дети разной категории. Он сказал, что, в принципе, дети все требуют внимания, и посоветовался со своими членами организации и пришел к выводу, что, в принципе, перезвонил мне и говорит, что мы решили детям подарить такой праздник. У закладі 130 дітей з різними розумовими вадами. Кожній потрібна увага і корисні позитивні емоції. Тож, окрім подарунків, ще й святкова програма з Дідом Морозом, Снігуронькою та Сімкою, розважала дітей театральна студія «Феєрія». Ми створили цю сказку всі вместе, тому що наша єдина ціль – це дарити сказку, позитив, веселье дітям. От. А Фіксики – це любимий персонаж зараз для дітей. І Снігурочка, Дід Мороз – це неотъємлива сказка Нового року. Один, два, три, зі святом! Незвичне дійство від молоді Херсона малечі дуже сподобалось. Особливо конкурси та казкові герої. Мені порався Дід Мороз. Подарки порався десь. Что Дед Мороз с нами играл. Мне понравилась Симка. Мне понравился Фисик и Снегурочка и Дед Мороз. Молодіжна організація запевнила, це не остання зустріч з малечею. Наступну акцію готують до Дня захисту дітей. А на благодійні побачення запрошуватимуть вже в кінці року. Слідкуйте за анонсами в соціальних мережах.